Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 25 липня. Сьогодні у випуску. Аграрії області мають завершити збір ранніх зернових культур до кінця наступного тижня. У Сумах відкрилася міжнародна науково-практична конференція ветлікарів. Замість крадених квітів – таблички. У Сумах зеленбудівці провели незвичну акцію. Аграрії області мають завершити збір ранніх зернових культур до кінця наступного тижня. За словами начальника обласного департаменту АПК, нині є всі підстави очікувати на добрий врожай. Врожайність ранніх зернових культур в області висока, наголошує очільник департаменту агропромислового розвитку. У середньому 45 центнер з гектару. Ми вже по великому рахунку повинні закінчити збирання ранніх зернових. Для цього в нас все практично є. Є сьогодні підготовлена техніка, є сьогодні матеріальні ресурси, є сьогодні люди. Але я приводив приклади, і зараз хотів би сказати для засобів масової інформації, буквально друга декада цього місяця по області дала опадів у 2-3-4 рази більше, ніж це середні показники за останні роки. Тому затримання уборки не дає нам можливості провести якісне збирання. А якщо погодні умови оці дні будуть сприятливі, неділя, практично основна маса ранніх зернових, в першу чергу, це озимі, це озима пшениця, це ячмінь, будуть в області практично завершено збирання. На елеватори області вже завезено майже 170 тисяч тонн зернових. Продовольчого зерна очікується більше 800 тисяч тонн, а пшениці – понад 750. Торкнувся очільник аграрного відомства і питання вартості хлібобулочних виробів. Для нас же ще один показник важливий – це яка ціна буде хлібобулочних виробів. Ви знаєте, що у травні місяці невеличке підвищення пішло 4-6%, і я думаю, от буквально сьогодні, вчора теж невеличке підвищення до 2-3% підвищився хліб в торговій мережі. Це говорить чому? Тому що в аграрному фонді зберігали зерно і затрати були збільшені, ціна на борошно збільшує. Тому якщо ціна стадеться така, ми збережемо стабільну ситуацію на хлібобулочні вироби в нашій області. Буквально 2-3% буде збільшення, але я вважаю, до кінця року ми матимемо стабільну ситуацію. Збираючи врожай, аграрії області вже готуються до посівної кампанії. Відтак знайомляться із різними сортами ранніх зернових культур. Для того, щоб зорієнтувати сільхозвиробничників, ми і закладаємо такі демонстраційні полігони, в яких в одних і тих же умовах розташовані різні сорти, і вони, на них можна подивитися на протязі всієї вегетації даної культури, і як і підсумковий варіант – це в період збирання. В період збирання ми безпосередньо прямим комбінуванням проводимо збирання, і виробничник може безпосередньо побачити, це не десь почитати, а безпосередньо в очі побачити той врожай, який отриманий, дає даний сорт, і в послідуючому можна отримати якісні показники даної продукції. За словами начальника департаменту АПК, якість деяких сортів на демонстраційному полігоні надзвичайно висока, що в свою чергу дозволяє у майбутньому сподіватись на рекордні врожаї. Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, АТВ. Як правильно лікувати домашніх тварин? Відповідь шукали ветеринари з усієї України і навіть закордонні гості. Щорічна міжнародна науково-практична конференція у Сумах зібрала більше півсотні ветлікарів. Хто приїхав та про що говорили – далі в сюжеті. Любителі тварин з України, Росії та Білорусі з'їхалися до Сум, аби перейняти вміння у досвідчених ветеринарів. Збираються вже 10-й рік поспіль. Неспокійна ситуація в країні поставила цьогорічну зустріч під сумнів. Та все ж традицію вирішили не порушувати. Сприяли цьому і організатори конференції, серед яких відомий сумський ветлікар Дмитро Бережний. Проблема з суставом. Я почав займатися десь років 8 назад. Ужаснувся на такому, не очень развитом уровне ветеринария в этом направлении. И на сегодняшний день мы делаем в нашей клинике все, чтобы этот уровень поднять. Мы привозим сюда хороших лекторов, в данном случае приехали из России, в Санкт-Петербурга. Свіжий погляд на старі проблеми. Чому в тварин болять суглоби, як правильно поставити діагноз та відкрити власну клініку. Секретами діляться ті, хто вже пройшов цей шлях. На таких конференціях ми можемо обсудити проблемы ортопедии, проблемы смежные, проблемы анестезиологии, проблемы неврологии. А врачи с удовольствием приезжают, потому что, я как же говорю, что достаточно за короткий срок можно повысить свой уровень
знаний, внедрить новые методики, а гораздо лучше оказывать помощь нашим пацієнтам, кошкам, собакам. Своє плече в проведенні конференції уже вкотре підставляє Сумський аграрний університет. Саме в стінах ветеринарного факультету і проходять лекції. Місцеві науковці переконані, такі зустрічі є запорукою розвитку ветеринарії в Україні. Наука не повинна робитися заради науки. Тобто науковці, вони зацікавлені в тім, щоб результати їхньої наукової роботи, вони досягали кінцевої мети. А мета – це впровадження наукових результатів безпосередньо в виробництво. Більшість з присутніх вже не один рік лікують тварин, але на конференцію їдуть без вагань. Дехто з них подолав сотні, а то й тисячі кілометрів, аби поповнити багаж своїх знань. Тут навіть лікарі з гарячих точок України. Для того, щоб услышать что-то новое, как бы перенять знания, опыт других докторов, для того, щоб примінити його в своїй роботі. Розширення свого професійного кругозору, як то кажуть. Підвищення кваліфікації. Курс теорії та практики для ветеринарів ітиме протягом 3 днів, після чого почуте та побачене вони зможуть випробувати на ділі. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ. У Сумах почали рідшати клумби. Лиходії облюбували і вазони. Зеленбудівці не встигають засаджувати прогалини, та й збитки втомилися рахувати. Сьогодні ж на місцях вирваних насаджень з'явились таблички з красномовними написами. Подробиці у сюжеті. Дуже красивий город. Я люблю город Суми. Замечательний. І клумби красиві, і населення хороше, все хороше. Нині все це можна сміливо говорити у минулому часі. Квіти, які радували і городян, і гостей міста, на мушці у хуліганів. І лише сліпий не помітить, як у середмісті Сум на клумбах, що рясніють живими кольорами, з'явились прогалини. Ми намагаємося їх підтримувати, але, к сожалению, підсадочний матеріал просто ісчерпаний. Тому що вже такий сезон, а зараз нам, щоб підготовити опять на підсадку, це пройде якийсь період часу. А цвіти, вони ж хочуть бути клумби, щоб все время були красиві і радували нас. Навіщо та хто взявся руйнувати красу, незрозуміло, говорять сумлінні сумчани. Втім, знають, як викорінити безкультур'я земляків. Я б заставила їх возмістити цей ущерб. І ще наказала адміністративно. Дуже люблю цвіти. І я навіть вдома мало коли рву собі із своєї клумби в кімнату цвіти. Ну, потому что мне жалко. Первая должна быть какая-то дружина, которая контролировала это. Вот второй момент, наверное, публичность. То есть люди, которые попадаются и, скажем там, разрушают красоту нашего города, они должны быть публично показаны. Это как публичное наказание. Дістало варварство і зеленбудівців. Вони, напевно, знають ціну вирваним квітам та купіткій праці на землі. Одним поливом справа не обходиться. Тож сьогодні закатали рукава і стали на захист міської флори. Аби Суми знову перетворилися на місто-сад, час тиснути на совість, впевнені комунальники. Ми таку акцію сьогодні вимушені провести своїм підприємством, як встановлюємо таблички на тих клумбах, які вже не можна, може бути, навіть клумбами назвати. В сквері Харитоненка – це 4 клумби. Цвіточний сквер по вулиці Героїв Сталінграда – 2 клумби, в сквері Дружби – 2 клумби, ну і в інших теж є. Вертикальне озеленення наше страждає в центральній частині міста. Якщо навіть це не зупинить крадіїв, день міста городяни можуть зустріти із порожніми клумбами. Ніна Поустовська, Сергій Метенко, АТВ. На сьогодні в мене все. Новини ви завжди можете переглянути на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскоп і прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоєн. Залишайтеся на АТВ.